Був патріотом і талановитою людиною. Так про військовослужбовця ЗСУ енергодарця Савелія Федана згадував голова тимчасово окупованого міста Дмитро Орлов. Він пропонує присвоїти 21-річному захиснику звання Герой України посмертно. Відповідну петицію опублікував на сайті президента. Він пішов боронити нашу державу, має декілька нагород військових і, на жаль, загинув у віці 21 року. Його багато хто знає, багато хто поважає. Це дійсно, що втрата не тільки для Енергодара, а для всієї України. Савелій Федан народився в Енергодарі. У підлітковому віці волонтерів в одній з місцевих організацій, яка допомагала військовим, розповідає його мати Катерина. Намагався якось допомагати хлопцям на фронті. Він навіть консервацію з дому ніс до хлопців. Він писав багато пісень своїх, сам складав пісні, музику, читав реп. Була така ситуація, за яку я думала, що його приб'ю. Він сказав, що так як він був членом передової волонтерської організації, він сказав, що поїде в шпиталь до військових, щоб там якось їх підтримати, там зачитати реп свій. Він поїхав хлопцям, взагалі тим, які хто волонтерів. Він сказав, що мама мене відпустила, вона знає, куди я їду. Він поїхав до хлопців, які воювали, де проходили бойові дії. Після 9 класу Савелій вступив до Запорізького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Савелія було одразу видно з перших днів. Це так, це така особистість, який притягував до себе увагу. Він активний на уроках був, всі знали, що він пише пісні, читає реп. Те, що він пройшов перший тур, в другий тур він же ж попав на «Екс-факторі». От, ми за нього полювали. Моя країна сильна, вільна і незалежна. Вона одна, єдина, тільки наша і безмежна. Нас не здолати, бо наш дух непереможний. Схід і захід разом, хай це вже почує кожен. Він був мій вихованець, дисциплінований. З перших років навчань він дуже мечтав бути десантником. Я його направляв, щоб він фізично підготовлював до себе, тому що вступити до такого факультету дуже важко. Він такий дуже був, як вам сказати, патріот. І він, його дуже хвилювала ця ситуація, яка почалась у 14-му році. І він завжди казав, що я виросту, я буду воєнним, я буду військовим, я буду допомагати, я буду захищати свою країну. Після завершення навчання в ліцеї хлопець вступив до Одеської військової академії на факультет підготовки десантно-штурмових військ, каже Катерина. Цьогоріч у березні, після дострокового випуску, Савелій Федан пішов на фронт. Савелій спочатку попав в 46-ту бригаду, був на Бахмуті. Потім вони вийшли все добре. Потім їх перекинули на запорізький напрямок. Савелій загинув під час виконання бойового завдання 27 серпня. У нього залишилася дружина та 12-річний брат Ярослав. Це був мінометний обстріл село Роботино Запорізької області. Ми розмовляли з ним в п'ятницю, 25-го. Така, знаєте, розмова була, як будто він з нами якось чи прощався, чи він розумів, що він буде йти туди, він не знав, як це, як взагалі виживе чи не виживе. Навіть казав, що мама, бачиш, я тепер військовий. Нині петиція про присвоєння звання Герой України Савелію Федану посмертно набрала понад 14 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. До закриття голосування залишилося 74 дні. Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.